В Україні ніхто не знає точної кількості безпритульних тварин. Приблизно по вулицях міст і селищ бігають щонайменше 350 тисяч котів і собак. Привернути увагу до вирішення цієї назрілої проблеми спробували організатори фотовиставки в Черкасах. Як допомагатимуть, знає Станіслав Кухарчук. Іди сюди, Няша. Іди ко мені, дівчинко. Тримісячна няша, побачивши незнайомців, побоюється виходити з клітки. За останні кілька тижнів для неї вона стала домівкою. У ветклініку малечу принесли в мішку і залишили на порозі. Цуценя збила машина. Ольга каже, таких бідолах люди несуть постійно. Знають, що тут їх і виходять, і господарів знайдуть. Когось травлять, когось машини збивають, когось викидають. Люди жаліють, привозять. Але поступила вона в дуже тяжкому состоянні, в неї було відбите легені, вона їле дихала. Окрім цього, в няші був ще й перелом задньої лапки. Нині вона бігає і навіть грається. А напередодні Дня захисту безпритульних тварин малечі навіть знайшли господаря. Допомогти тваринам із вулиці намагаються і організатори фотовиставки під назвою «Я ніколи тебе не залишу». Одні з перших відвідувачів – члени Черкаського клубу службового собаківництва. А любов, іди любов покажи. Давай, любов, давай. А по цьому. Ай, молодець, поцілував. Олександр не розлучається з дворічним Марсом ні на день. Пес знайда. Хлопець підібрав його цуценям біля під'їзду. Каже, кращого друга тепер годі й шукати. Я лягаю спати, він прийде, голову положить, подивиться, поцілує і йде собі спати. Тому я думаю, що я дуже надіюсь, що він вдячний і ми йому вдячні. Кожен відвідувач виставки може долучитися й до благодійності. Студенти черкаських вишів зробили спеціальні листівки і картини, які продаватимуть за аукціону. Залишити гроші на допомогу безпритульним тваринам можна і просто у скриньках, які розташовані в холі краєзнавчого музею, де відбувається виставка. Ми плануємо за ці кошти отримати можливість забрати з вулиці кількох нових тварин, забезпечити їм притримку, за потреби лікування, вакцинацію і стерилізацію, і з тим, щоб потім прилаштувати їх в добрі руки. А от няшу у добрі руки ветеринари передадуть уже цими вихідними. Тепер, каже лікар клініки, залишилося прилаштувати ще двох котів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси.